Це Кропивницький лікар Борис Дрибін, який працює в обласній лікарні вже років 20. Вдень його заняття буденні для лікаря. Планірка, огляд пацієнтів та операції. Втім, ввечері чоловік бере до рук гітару і грає рок-н-рол. Крім медичної бази, чоловік має освіту музиканта-духовика. За часів студентства Борис створював різні музичні гурти. А у 2004 році організували гурт «Техніка безпеки», який досі грає та створює нові пісні. Наш басист, наш баяніст прийшли на той момент, наш клавішник, прийшли в мене купити, вони знали, що в мене барабани, і вирішили, що зараз вони до мене прийдуть, і я їх продам. А так вийшло, що ми об'єдналися і почали грати. Ми репетували на заводі «РМБ-техніка», і там висів стенд, що треба соблюдайте правила техніки безпечності. Як зараз нас брати інтерв'ю, і треба було якось назватися. От, ну і дуже довго ми не думали. Колектив збирали довго. Зараз це 7 осіб. Раніше музиканти курсували з концертами по Україні. Втім, через зайнятість зараз обмежується лише репетиціями раз на тиждень. Дві гітари, два вокала, барабани, саксофон, тромбон, бас. За часів існування групи Борисом написано близько 30 текстів. Оранжування роблять разом з усіма музикантами. Раніше репертуар містив російські пісні. Втім, відтепер лише україномовні. Об'єднувати дві справи складно. Втім, головне – мати бажання, говорить Борис. Лікар може бути ким завгодно. Лікар може організувати що завгодно і втілити свої мрії. Незабаром гурт планує дати благодійний концерт на підтримку українських військових. Музиканти презентують альбом з новими піснями. Марія Матюнькіна, Юрій Коропалов, телевізійні новини CBN.